Натівський протокол «Марч» сплановано за ступенем небезпеки отриманих ушкоджень. Спочатку йде усунення масивної кровотечі. Тренер Олександра розповідає про два шляхи зупинки кровотечі – турнікетом або тампонуванням. Турнікетам приділяють більше часу, частіше доводиться застосовувати, говорить Олександра. Всім учасникам роздали тренувальні турнікети. Пояснюють їх будову та способи застосування. Слухачі починають накладати спочатку їх собі на руки. Накладання турнікету на нижні кінцівки. Спочатку сидячи та стоячи, після тренерка розгортає каремати. Порядок такий самий, як і з верхніми кінцівками. Спочатку собі, потім один одному. Все одно прийдеться, допустим, здесь, да? Якщо ви поставите турнікет, ви ж не будете думати, як треба його, а якщо ви тут прийдеться крутити. Кілька десятків хвилин на відпрацювання зупинки кровотечі підручними засобами, коли немає сертифікованих. И вам нужно просто держать. Все, что вы можете сделать, это вот так. И вот так вы будете стоять, пока не приедут медики. Сам протокол «Матч» – так, це дійсно для військових, але ми, скажімо так, не розкриваємо всієї інформації, яка належить до військових. Тобто декомпресійну голку ми не показуємо людям, тому що для цього є специфічні показники, як її треба ставити, для чого її треба ставити. Тобто це більш розгорнутий курс. Ми не розказуємо, як переміщувати турнікети, як їх послаблювати. Це вже більш детальний курс, і він вже для військових медиків. Тому ми беремо самі основні принципи, як поставити турнікет. Також ми даємо людям змогу попрактикуватись на імпровізованих турнікетах, як можна замінити турнікет, який можна купити. На столі лежать макети частин тіла людини із прикладами поранень різного типу. Програма адаптована для цивільного населення. Надзвичайна ситуація може трапитись будь-де і будь-коли, говорить Олександра. Дар'я подібний теоретичний курс вже слухала, але практики не мала. Наразі це дуже актуальна тема. Ми в наш час повинні знати, як допомогти собі та іншим в будь-якій ситуації. Дуже цікаве було навчання стосовно турнікетів, а також альтернативних засобів, які ми можемо застосовувати для зупинки кровотечі. Це було дуже корисно і на практиці дуже було важливо попрактикуватися. Також відпрацьовували тампонування поранень. Я вважаю, що вони можуть запитатися в будь-якій ситуації. Це будь-яка ситуація, де постраждала людина і потрібна швидка домедична допомога. Учасникам розповідають, що таке гіпотермія – порушення циркуляції крові. Показують різні типи аптечок, медичних засобів, бинтів, бандажів тощо. Протокол «Марч» використовують в усіх странах-членах НАТО. І на полі бою, і у цивільному житті. Керівник благодійного фонду, для якого організували тренінг, Анатолій Задорожній, говорить, що його співробітники часто їздять прифронтовими селами та деокупованими територіями, де надають місцевим юридичні консультації. Як ви всі розумієте, на сьогоднішній день, на жаль, ще багато територій мають собі наслідки воєнних дій, це нерозовані снаряди, міни якісь і так далі. Тому, на жаль, є велика вірогідність того, що може статися якийсь нещасний випадок. Тренінг тривав понад 5 годин. Участь взяли 15 людей. Благодійний фонд Heroes Ukraine організовує такі заходи майже рік. Раніше залучались іноземні інструктори. Зараз волонтери закінчили курси, отримали сертифікати та самі проводять тренінг щодо надання домедичної допомоги. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини, Миколаїв.